Так, разом з нами зараз в цій студії Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань євроатлантичної та євроінтеграції. Пані Ольго, вітаємо вас в нашому студії. Доброго вечора. Ви сказали, що зможете пояснити нам, що таке партнерство розширених можливостей з НАТО. То розказуйте. Дякую. Я перед тим, як дійсно почнемо говорити вже про деталі, хочу привітати всю країну з цим рішенням, до якого ми йшли довгими місяцями, і на всіх рівнях відбувалася шалена робота дипломатів, співробітників інших органів державної влади. І врешті-решт вчора Північно-Атлантична Рада, розглянувши це питання, за мовчанням ухвалила рішення про приєднання України до програми розширених можливостей. Це особливий формат співробітництва альянсу з країнами, які не є членами НАТО, але формат, який передбачає, що таке співробітництво може переходити вже на більш глибший операційний рівень, на двосторонній формат взаємосумісної діяльності військових підрозділів. Ви кажете дуже багато незрозумілих слів для всіх. Окей. Давайте більш зрозумілими словами. І, власне, вчора в нашому ефірі пан Кулеба, міністр закордонних справ, теж спробував пояснити, що це таке за програма розширених можливостей. Адже ми співпрацюємо з НАТО від початку, від середини 90-х, як почалася ця програма. Ми беремо участь в кожній операції, беремо не просто так одним військовим або якимось там однією командою. Ми беремо участь в майже всіх засіданнях, які відбуваються з залученням країн не тільки натівських. Що це за розширення? Що ми ще можемо робити, давайте так. Ну, скажімо так, це рішення говорить про те, що Україна вже достатньо зробила в рамках виконання річних національних програм Україна-НАТО для того, щоб наблизитись до стандартів НАТО таким чином, щоб ми могли обмінюватися спеціальною оперативною інформацією, яка була закрита для нас, до нас для цього, тому що в нас були інші стандарти і правила щодо класифікації даних, щодо технічних можливостей. Так само громадяни і співробітники українських спеціальних органів можуть бути зв'язковими офіцерами, які будуть делеговані у спеціальні натовські органи для взаємодії, забезпечення обміну інформацією. Раніше такого не можна. Такої можливості раніше не було. В нас є місія України при НАТО, яка працює в Брюсселі на форматі дипломатичної місії, але зараз така можливість відкривається, знову ж таки можливість оперативного обміну даними. І, скажімо так, це рішення політично означає, що статути і операційні документи по діяльності наших підрозділів вже повністю взаємосумісні з натівськими. Це означає, що ми не маємо, скажімо так, маємо ще кілька бар'єрів знятих для того, щоб ми могли проорганізовувати спільні навчання і навчання вже на рівні з державою. Ми вже організовуємо навчання натівські, ви про це? Ми можемо їх ініціювати, ми можемо брати участь безперешкодно в навчаннях НАТО як повноправні учасники. А зараз є якісь перешкоди, щоб брати? Ну, дивіться, натівські армії, вони всі синхронізовані, вони всі функціонують на основі одних стандартів. У нас пострадянська система військова, яка зараз трансформується на основі річних національних програм. Але ми брали участь в багатьох програмах, в усіх майже програмах, вже військових всіх. Операціях, в усіх військових операціях, в яких ми могли брати участь. В програмах, і, ну, правильно, в яких ми могли брати участь, які були доступні нам в рамках там програми «Партнерство заради миру», наприклад. Да? Зараз кількість цих програм, вона розширюється. І ми в усіх військових операціях НАТО? Да, ми туди делегували свій контингент. Так, да, так. Це один момент. А інший момент – це те, що європейські армії і армії натівські визнали, що українська армія, українська військова дисципліна, військові протоколи повністю взаємосумісні. Угу. Це означає, скажімо так, пані званий Ольго, євроатлантичний безвіз, пані можна Ольго. Сказати. Так. Пані Ольго, дивіться, ви коли говорите про сумісність і про стандарти, то це тільки про навчання і про обмін інформацією. Я правильно розумію? Я до чого? Тому що коли ми говоримо про стандарти НАТО, то мусимо розуміти, що у НАТО доволі високі вимоги до забезпечення технічного, матеріального, страхового саме військових. Зокрема, один з важливих пунктів – це є забезпечення військових та їхніх родин житлом. Що у нас із цим?
Це рішення навряд чи направлене на те, щоб безпосередньо реагувати на такі питання. Мова йде так само не лише про обмін даними і про соціальне забезпечення військових, хоча це важливо, це теж є елементом і показником високого соціального забезпечення і приділення важливої уваги взагалі цієї категорії українських службовців. Це є частиною стандартів НАТО, але і без участі у цій програмі ми виконували річну національну програму НАТО, яка передбачала переведення умов отримання і розвитку військової служби кадрової на стандартне НАТО. Водночас, окрім того, що дає Україні програма розширених можливостей, Україна також є значним контрибутором в напрямку інформаційної війни. Україна має унікальний досвід боротьби з пропагандою, з російською пропагандою, яка масово розвивалась по відношенню України, починаючи в тому числі активно з 2014 році. Цей досвід є дуже цікавим для країн НАТО, і Україна тут є контрибутором, і, скажімо так, дані, які вже зможе... Що означає контрибутором? Це означає, що Україна не лише вчиться, скажімо так, у НАТО і не лише пишається тим, що ми стали учасником цієї програми. Це означає Україна може робити і свій внесок, скажімо чого так. Чого ми можемо навчити НАТО? От мені що це кажуть. Олено, що, можливо, стане більш детально, якщо ми зараз побачимо в сюжеті. Адже ми підготували, що ж Україна отримає, ставши учасником. Але давайте не забудемо і запитання, чого ми можемо НАТО навчити. Звичайно. Прошу. Заявку до НАТО з проханням про участь у програмі розширених можливостей Україна подала ще 1 листопада 2019 року. Однак цей статус нашій державі Північно-Атлантична Рада надала лише 12 червня цього року. В офісі віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції певні, програма відкриє перші можливості взаємної співпраці з НАТО у сферах логістики, зв'язку та управління військами. Зокрема, Україна зможе брати участь у плануванні операцій НАТО, отримає допуск до всіх військових навчань НАТО та пріоритетної сертифікації сили і засобів. Також представники України зможуть займати посади в штаб-квартирі та командних структурах НАТО. Матиме змогу поглибленого обміну розвідданими з країнами-членами НАТО. Участь в програмі також передбачає поглиблення співпраці з підтримки безпеки в акваторії Чорного моря і спільну протидію кіберзагрозам, міжнародному тероризму і організованій злочинності. Програму розширених можливостей НАТО запустило у 2014 році та долучило до неї 5 країн. Тож тепер, окрім України, статус партнерів розширених можливостей має також Австралія, Фінляндія, Грузія, Йорданія та Швеція. Отже, такі моменти, принаймні, ми можемо отримати саме такі речі. Про більшість ви вже сказали, а тепер правда, чого ми можемо навчитися, або чого ми можемо навчити НАТО, про це ви теж почали говорити. Да, я дуже вдячна, що ви якраз хочете на цьому зробити акцент, тому що... Я фіксую, ви знаєте, що я веду рубрику спеціальну «Обіцянку чиновників». Я фіксую все, що обіцяють, а потім нагадую, що ага, обіцяли, перевіряємо чи ні. І для мене це дуже цікаво, тому що темою НАТО, власне, цікавлюся з 2000 року. Тому чого ми можемо навчити НАТО? Дивіться, я вже зазначала, що в рамках участі в цій програмі Україна і НАТО отримали можливість обміну інформацією закритою, в тому числі, яка була закрита для обміну, в тому числі, оперативними даними, скажімо так. І обсяг цих даних, інформації, накопичених Україною, починаючи з 2014 року, стосовно інформаційних атак, стосовно безпекових загроз, які формувалися і відбувається на території України, він надзвичайний. Обмін цією інформацією – це обмін також унікальним досвідом, який може бути важливий і буде важливим для країн НАТО при формуванні їх національних безпекових стратегій. Це перше. Друге, так само ми, коли говоримо про гібридні загрози, ми говоримо також про кіберзагрози, про кібератаки, які не є військовими, скажімо так, атаками, але доступ до
розширених можливостей в рамках співробітництва з країнами НАТО в сфері боротьби з кіберзагрозами. Це також та можливість, яку ми отримуємо зараз. Це ми в них навчимося цього. Ми в них навчимося, але в нас також є унікальний досвід, який ми передамо, можемо передавати і формувати спільні стратегії протидії цим загрозам. Пані Ольго, важливий момент і цікавий момент. Власне, одним з головних перепон на шляху до НАТО і на шляху до будь-якої комунікації з НАТО ставала останнім часом, останні кілька років, Угорщина. Що сталося такого, що Угорщина не проголосувала проти цього надання цієї можливості? Адже я знаю, що вони не голосували за, але й не голосували проти. Це був консенсус рішення, і тому вони могли б заперечити, але не стало. Так, три елементи. Перше, в НАТО всі рішення приймаються виключно консенсусом. Це рішення ухвалювалося за принципом замовчування, тобто жодна з країн не висловилася проти або не висловила застережень щодо ухвалення цього рішення. Я би сказала таким чином, є певні напрямки нашої взаємодії з НАТО, які залишаються закритими. Це комісія Україна-НАТО, яка продовжує не працювати через блокування з боку Угорщини. Водночас це не стосується взагалі всієї взаємодії з НАТО. Наразі питання по комісії актуальне. Водночас не в останню чергу завдяки потужній енергії дипломатичних служб, яка спрямована на формування і налагодження діалогу з Угорщиною по проблемних питаннях, по яких ми всі знаємо. Це блокування зараз відбувається на рівні комісії. Водночас, це не стосується взагалі всієї взаємодії в НАТО і так само в ЄС. В мене є таке бачення, виправте мене, або спростуйте його, будь ласка, або підтвердіть. Чи не виглядає це так, що ми щось пообіцяли, на чомусь домовились? Щось пообіцяли, це не обов'язково в негативному сенсі. І Угорщина не була проти цього наступного кроку, адже могла заперечити. І наступним кроком нашим ми змінюємо там децентралізаційні якісь речі, потім спливають ці моменти з районом угорським тощо, і нібито всі задоволені, і нібито ніякого скандалу немає, і ми рухаємось, і Угорщина задоволена. Тобто, я не маю зрозуміти, що ми могли пообіцяти Угорщині натомість, чи ми нічого не обіцяли, та вони такі хороші. Такі дуже цікаві конспірологічні у вас запитання. Насправді все не є настільки прихованим або конспірологічним. Насправді є діалог на рівні дипломатичних служб. На даний момент ніяких зафіксованих домовленостей немає. Ви не чули, не бачили про це. І я підтверджую, що таких домовленостей немає. Так само, як і питання, які стосуються децентралізації. Якщо дійсно розібратись в тому, як же утворені або реорганізовані там райони, то мова йде якраз про те, що в райони, де традиційно була концентрація громадян. Я розумію, що це, можливо, не ваш напрямок, або громадян, не той напрямок, вони, навпаки, підсилюються ще іншими районами, які традиційно насичені більше українськими громадянами, які не мають таких тісних зв'язків з Угорщиною. Тому, насправді, я розумію, що це дуже цікавий такий конспірологічний кейс, але дійсно треба концентруватись на тому, що не вся євроатлантична інтеграція блокується країною. Мова йде про такі точкові речі. Це нормальні міжнародні відносини. Тут, підсумовуючи, ми нічого не пообіцяли натомість. Так. Я перепрошую, панове, тепер давайте від конспірології до конкретики і практики, бо мене ж найбільше такі штуки цікавлять. Я переконана, що НАТО висувало нам певну низку вимог. І мені б хотілося розуміти, що конкретно вони хочуть бачити від нас. І не тільки в взаємодії між чиновниками, а якою вони хочуть бачити безпосередньо нашу армію і взаємодію, напевно, армійців з ким? Власне, всередині країни. Чи не висували таких вимог? Кажуть, у вас все гаразд, все нормально, розвиватися нікуди, все клас.
Приєднання України до цієї програми – це не та процедура, яку можна провести аналогію з планом дій щодо членства, да, коли на основі там стану розвитку країни формується план дій щодо членства. Це не є одним із країна його виконує, і тоді приймається політичне рішення. Програма посилених можливостей, я неодноразово вже в публічній комунікації це говорила і говорю, до цього рішення ми йшли не один день, не один місяць і не на одному рівні. Це рішення ухвалено політично вчора. Разом з тим, останні дві річні національні програми співробітництва України-НАТО, які були затверджені, остання була затверджена президентом України, вони розроблялись спільно з колегами з НАТО. Так само і моніторинг їх виконання здійснюється разом з колегами НАТО, з НАТО. Так само оцінка стану роботи по напрямку виконання річної національної програми дозволила як мінімум розпочати діалог щодо ухвалення політично такого рішення. Це означає, що як мінімум на технічному рівні і на рівні обміну даними і так далі, ми вже виконали наші зобов'язання або, скажімо так, виконали свою частину домашньої роботи, яка дозволила нам зараз технічно брати участь у цій програмі. Давайте більш прикладно, так би мовити. Я знаю про рішення щодо зміни звань військових, наприклад. Їх додалося кілька, там 4, здається, можу помилятись. І це наближає до стандартів. Ми змінюємо систему зв'язку. Я знаю, кілька бригад вже відпрацьовують натівські системи зв'язку і натівські, як стандарти на взаємозв'язку. Такої речі, як стандарти НАТО, це ми так вживаємо для того, щоб поєднати певні положення, адже таких стандартів прописаних ніде немає. Absolutely. Що ми ще маємо зробити? От ми змінили військові звання. Що далі? Що ми ще? Міністр оборони був у нас в ефірі попередній і казав, що обов'язковою тепер є складовою для офіцерського складу заняття з іноземної мови, з англійської, бо для комунікації ефективної військові мусять володіти англійською. Я думав, ти скажеш, що міністр оборони тепер цивільний. Це теж одна з вимог, до речі, але це було рік тому прийнято. Пані Ольга. Так, дуже дуже багато таких завдань. Я навіть боюсь. Найцікавіше. Давайте я розділю по блоках. Є політичний блок, як загальний імідж країни, верховенство права і демократія. Традиційно кожного року він є частиною річної національної програми. Є блок, який стосується безпеки критичної інфраструктури. Це певні стандарти щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, щодо системи стійкості, да, яка передбачає, що система стійкості і захисту розробляється і формується не тоді, коли наступає криза, да, а коли і військові, і інші силові структури готові до будь-яких криз. Для цього є протоколи, є стандарти. І, власне, це один з таких ключових елементів наближення до стандартів НАТО, який взагалі в Україні не був ні успадкований, да, ні, власне, не розвивався останнім часом. Тому от на цей рік це розбудова система стійкості. Це дуже такі детальні технічні протоколи, які мають бути імплементовані в Україні. Це передбачено річною національною програмою. Так само дуже, дуже технічні речі, які стосуються військових статутів різних родів військ. То це глобальне перенавчання, статут завчали на пам'ять. Це не глобальне. Да, треба їх буде трошки підредагувати, підкоригувати. Це дуже, скажімо так, непомітна технічна робота, її не відчуваєш, скажімо так, щодня. Водночас такі рішення, як було прийнято вчора, говорить про те, що величезний масив непомітних маленьких змін призводить до того, що країни НАТО вважають, що технічно Україна готова бути контрибутором і учасником повноправом вже на технічному рівні, не лише на рівні політичного діалогу. Рішення прийняти Україну до програми розширених можливостей пояснили в НАТО її значним вкладом в операції та місії під проводом НАТО. Ми про це говорили, а давайте тепер речницю НАТО послухаємо. Це рішення є визнанням суттєвого внеску України у місії НАТО і свідчить про незмінну відданість Альянсу його партнерству попри пандемію коронавірусу. Союзники НАТО продовжують заохочувати і підтримувати Україну в намаганні здійснити реформи, зокрема у сфері безпеки і оборони, з урахуванням демократичного контролю з боку громадян, а також у сфері боротьби з корупцією. Із повідомлення прес-служби НАТО.
Пані Ольго, ми зазвичай йдемо, так би мовити, в ногу ще з однією країною. В ногу я маю на увазі, прямуючи до НАТО. Ще з однією країною – це з Грузією. Ми дуже часто або ми попереду, або вони попереду. І таке в нас, ну, не змагання, не можна так казати. Але щось на кшталт такого є. Грузія теж отримала розширені можливості? Чи хтось ще отримав, окрім нас? Так, це 6 країн. Грузія отримала цей статус раніше. І, скажімо так, її участь у цій програмі не в останню чергу сприяла позитивному, я так розумію, рішенню щодо України. Скажімо так, це формат співробітництва, який свідчить про те, що в країн членів НАТО є чітке розуміння того, що є необхідність налагоджувати діалог, як зазначила навіть тільки що прес-секретар штаб-квартири НАТО. Але з якихось причин на даному етапі ці країни не є ще державами-членами, учасницями НАТО, але це такий спеціальний формат для операційного вже співробітництва. Окрім Грузії, України, це також Фінляндія, Австралія, Йорданія і Швеція, тобто країни, які в силу певних політичних причин або політичних рішень не є членами НАТО, але природнім чином мають забезпечити співробітництво в рамках цього альянсу. Така ситуація є, наприклад, із країнами ЄС, які мають доступ повністю на ринок ЄС, але при цьому не є членами. Тобто це дуже цікаво, адже Швеція і Фінляндія, вони принципово не хочуть ставати членами НАТО, а ми принципово хочемо ставати членами НАТО. То це не є там черговою сходинкою до вступу чи до отримання подачі? Це, скажімо так, найближчий елемент, який, скажімо, після якого вже мова може йти тільки про членство, а власне не просто про співробітництво. Я особисто вважаю, що ця програма, вона дозволить Україні ще більше засвідчити готовність до переходу до діалогу щодо членства, адже ми, окрім постійної участі у військових навчаннях, вже можемо на практиці демонструвати те, що виконуючи свою домашню роботу, себторічні національні програми, ми можемо забезпечити належну імплементацію, впровадження цих стандартів і демонструвати вже це на практиці ще більше, так само делегуючи своїх офіцерів зв'язку в органи НАТО і показуючи високий клас наших співробітників. Подивимось, як це виглядатиме насправді. Виглядає, але що зараз не стукаємося, а вже відкрили двері і зайшли, можна сказати. Панове, я перепрошую, дискусія наша мусить бути перервана, бо попри стандарти НАТО і наше прагнення і перепони на шляху до, маємо зробити перерву на короткі новини. Одразу я лише подякую пані Ольги. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр з питань європейської євроатлантичної інтеграції. Дякую вам. Дякую. Рухаємось далі.